До трагічних наслідків призвела дорожньо-транспортна пригода, що сталася на об'їзній дорозі в районі села Семенівка. Зі слів працівників ДАІ, водій автомобіля БМВ, який вслід за вантажною газелью рухався у напрямку Житомира, вирішив здійснити обгін. Виїхавши на зустрічну смугу, іномарка влетіла під автобус ПАС. Судячи зі всього, швидкість, що її розвинув БМВ, була чималою. Внаслідок потужного удару автівка перетворилася на купу заліза. Уламки від неї розлетілися на 15-20 метрів. Для того, щоб вивільнити водія БМВ, співробітникам Карсу довелося зрізати дах іномарки. Шансів вижити у чоловіка не було. Лікарі районної швидкої, які прибули на місце аварії, констатували його смерть. Внаслідок ДТП тілесні ушкодження різної ступені важкості отримали пасажир БМВ та водій автобусу. За словами медиків, їхньому життю нічого не загрожує.